Історія церкви Пресвятої Тройці, що у селі Грушеві на Дрогобичині, та про чудотворну ікону Матері Божої Грушівської. Село Грушів розташоване на правому березі річки Бистриці, притоки Дністра, в Дрогобицькому районі Львівської області. У північній частині села розташована дерев'яна церква Пресвятої Тройці, ще наприкінці 18 століття, на початку 19 століття, на місці теперішньої святині росла стара дуплава верба. З часом у дуплі появилась вода. Цю воду люди пили та почали зауважувати її цілющу силу. Високо на вербі почепили образ, намальований олійними фарбами на полотні. На іконі було зображено криницю, оточено немічними та каліками, а над криницею пречисту Діву Марію з Ісусом на руках. Внизу на образі є напис, який свідчить про те, що його намалювали року 1806-го грішний іконописець Стефан Чаповський. На цьому образі можемо бачити також написи, зокрема серед тих такі зліва: «О, істочники чудес ісполняється», справа: «Іже Мати Божия в ньому являється». Біля старшого чоловіка, що заглядає в криницю, «Воістину виджу Матері Божої ікону». А жінка відповідає: «А звиджу мати і сліпою дитиною на руках промовляє: сліпе уродівся, з очей кров текуще і зцілійся, хворий із перев'язаною головою каже: помилуй мене, Мати Божия». Чоловік з милицями 3 роки хорував на ногу і зцілився. Невідомо, хто і коли саме повісив ікону на вербі. Побожні люди обгородили вербу та місце навколо неї. І з часом сюди почало приходити щораз більше людей. Це не сподобалося місцевим урядникам. Спочатку ними створювалися різного роду перешкоди для паломників, а пізніше було вирішено зовсім зруйнувати це місце. Знайшовся хлопець, який порубав сокирою паркан і знищив вербу, а криницю закидали падалю та нечистотами. Перелякані люди не мали відваги цього протистояти. Образ Пречистої Діви Марії зняли з дерева та перенесли до церкви у селі Груші. Ця подія датується приблизно 1840 році. Через деякий час той хлопець, що сплюндрував побожне місце, його сестра, мати і батько померли наглою смертю. У 1855 році поширилася епідемія холери, яка призвела до чималих людських втрат. Тоді селяни вирішили відновити збезчещене місце, зібрали певні кошти та у сусідньому селі Дорожеві купили каплицю, яку мали знести, бо планували збудувати нову церкву. Зусиллями мешканців Грушева було очищено криницю, у вербі виложено її зсередини дошками і поставлено невеличку церкву із криницею всередині. А на одній із стін каплиці помістили образ Пресвятої Богородиці. Над каплицею почепили дзвінок. Всі ці роботи люди виконали за 3 дні, і відразу страшна епідемія холери вчухла. Хворі почали одужувати, і більше ніхто в тому році цією хворобою не захворів та не помер. Ця новина швидко поширилася околицями, та до Грушева знову почали приходити ті, що хотіли тут помолитися та набрати цілющої води. Вартим уваги є те, що спорудження каплиці супроводжувалося різними чудесами видіннями. Деякі побожні люди бачили над криницею 3 свічки, які горіли яскравим полум'ям. Тому і назвали церкву на честь Пресвятої Тройці. Інші бачили Пречисту Діву Марію у вигляді прекрасної молодої жінки, єврейському одязі. А також переповідали, що на цьому місці часто лунали приємні звуки дзвонів. Найбільше внесок у спорудження каплиці здійснили місцеві мешканці Григорій Фещак і Якір Омир. На свято Успіння Пресвятої Богородиці у 1856 році церковцю посвятив отець декан Кмицикевич у співслужіння 5 священників,
З цього часу у каплиці відправляється богослужіння і в будні дні, а найбільше урочисті відбувалися три рази на рік – на свято Пресвятої Троїці храмовий праздник, на свято Успіння Пресвятої Богородиці як пам'ятка про посвячення церкви та на Возвишення Чесного Христа цей день, починаючи з 1856 році, щороку сюди приходили люди з Підгір'я. Вище згадана церковця простояла лише 22 роки і потребувала значної реконструкції. Тоді місцевий парх отець Коростенський вирішив побудувати нову святиню на кошти, пожертвовані прочанами 6 тисяч крон. Хотіли збудувати муровану церкву, але наявних коштів було мало, тому почали будувати дерев'яну за планом церкви у Миколаєві. З північної сторони до церкви прилягала невелика каплиця Успіння Пресвятої Богородиці, а на території біля храму, на якій знаходилася статуя Пречистої Діви Марії і розп'яття Ісуса Христа, обгородила парканом. 21 травня 1878 році нову церкву посвятив парох Грушева декан отець Коросенський. У співслужінні сусідні священики. Збоку при вході на територію святині споруджено дзвіницю. У 1883 році зусиллями цього ж парога у церкві споруджено іконостас. За часів наступного пароха радника єпископської консисторії блаженної пам'яті отця Ірона Барковського було зроблено чимало. Позолочено іконостас, розмальовано олійними фарбами святилище та інше. Все це робили на пожертву порчан. Оновлену церкву поблагословив на свято Успіння Пречистої Діви Марії 1892 році високопреподобний отець Кришолонин Пралат Іоанн Войтович з Перемишля у співслужінні численними отцями. 26 квітня 1987 році сталася подія, яку згодом почала називати Грушівським дивом. Тоді 12-річною дівчинкою Марією Кізен було помічено зображення Пречистої Діви Марії на балконі закритої церковці. Ця звістка набула значного поширення, її повідомляли навіть центральні канали українського телебачення. До місця об'явлення вирушили численні паломники. Люди бачили Діву Марію то в блакитному, то в чорному одязі. Зрозуміло, що представникам офіційної влади такий розвиток подій було не до вподоби. І тому здійснювалися різного роду спроби припинення руху паломників до Грушева. Всі дороги, які вели до села, перекрили. Стояли патрулі міліції та пропускали лише службовий транспорт. Перешкоди чинилися і для пішоходів. Проте люди знаходили спосіб добратися до місця об'явлення Богородиці. Перед храмом проводились богослужіння, під час яких використовувалися атрибутику греко-католицького обряду. Ці події у Грушеві стали ще одним своєрідним поштовхом до легалізації УГКЦ у 1989 році. 7 липня 1988 році у церкві була відправлена служба Божа, яку відслужив парох Дрогобицької церкви Пресвятої Тройці декан отець Мізак. Вже наприкінці 1989 році парафія повертається в лоно Української греко-католицької церкви. З цього часу спостерігається її значна активізація та розвиток. Щороку у храмі відправлялися по дві архірейські служби Божі. На даний час відремонтовано церкву, на околиці села споруджено фігуру Божої Матері та хресну дорогу.